Всім привіт! Це відео на каналі «Сімейний сад». Мене звуть Віталіна, і сьогодні поговоримо про незвичні петунії. Новинки 2021 року. Dot Star F1, Dark Violet та Deep Pink. Красиві петунії продовжують завойовувати серця мільйонів. І це зовсім не дивно, адже це дуже ошатні квіти різноманітних форм, кольорів та розмірів. Вони стають чудовою окрасою клумб, терас та балконів. У минулому році ми вже вирощували петунії із насінням. Тоді особливу увагу ми приділяли великоквітковим гібридам, які квітли у нас вдома із кінця весни і аж до осінніх заморозків. А для нового сезону сімейний сад приберіг дещо особливе. Це петунії Dot Star Dark Violet та Dot Star Deep Pink. Їх особливість у поєднанні насичених кольорів і білих краплин та плям на пелюстках, які надають квітам зовсім новий та оригінальний вигляд. Кожна квітка є унікальною та неповторною. До речі, зважаючи на погодні умови, змінюються і самі квіточки. Адже білі вкраплення, їх інтенсивність, форма, розміри також змінюються разом із погодніми умовами. Рослини виростають висотою 30-35 см, відмінно гілкуються та рясно цвітуть. Квітки діаметром 6-7 см, придатні для квітників, балконних ящиків і контейнерів. До речі, гібриди серії Dot Star F1 відрізняються надзвичайною стійкістю до несприятливих погодних умов. І навіть після великих дощів квітки дуже швидко повертають свою чудову форму та вигляд. Насправді, вирощування петуній не є настільки складним, як може здатися на перший погляд. А із цією серією навіть у новачків є всі шанси виростити власноруч чудові квіти із насіння. Перейдемо до самого насіння, аби зрозуміти його переваги. Якщо ми розкриємо упаковку, побачимо, що наші петунії знаходяться у спеціальній капсулі, а самі насінинки дражовані, тобто мають спеціальне покриття. В оболонку входять стимулятори росту, живильні речовини, за рахунок чого збільшується відсоток схожості. Із нашого минулорічного досвіду дражоване насіння петуній давало практично 100% схожість. Крім того, такий матеріал дуже зручний для посіву за рахунок оболонки, завдяки якій насіння збільшується у розмірах, відповідно, його вирощувати стає простіше. До речі, у кожній упаковці разом із капсулою із насінням сімейний сад поклав іще листівочку із побажанням та приємними словами-пророцтвами. Висівати петунію на розсаду варто ближче до завершення зими, врахувавши 2,5-3 місяці до того часу, коли висіватимемо їх на нове постійне місце у ґрунт, коли будемо впевнені, що заморозки уже позаду і квітам точно нічого не загрожує. Тож пройде лише декілька місяців і настане час висівати наші петунії. Тому ми обов'язково будемо ділитися з вами секретами їхнього вдалого вирощування. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забудьте натиснути дзвіночок, аби дізнаватися про наші новини першими. Зустрінемось! Па-па!